Ну що ж, друзі, знаєте, що роблять люди зазвичай на відпустці? Засмагають. Відпочивають, засмагають і розважаються. Зараз ми теж. Де відпустка проходить? Ну да, якщо десь в селі у бабусі, то там ніхто не відпочиває, може й засмагають з сапкою. Одна частина тіла, так. Так, Таню, ти вже встигла трішки проанонсувати, якою ти уявляєш свою відпустку, а от я ні. З к'яну різом. Тому я зараз пропоную нам трішечки повеселитися і намалювати свою ідеальну відпустку. Але незвичним чином намалювати. Зараз поясню як. Ти знаєш, до речі, що говорять про людей, які дуже часто довго спілкуються один з одним. Вони починають мислити навіть на одному рівні. До речі, і це правда, друзі. Ті працівники світанку, які за кадром знаходяться, інколи одягаються навіть так, як ми, і приходять на ефіри у тому ж одязі, причому що ми з ними не домовлялися. У тому ж стилі, кольорі, так. І ми з ними не домовлялися. Виявляється, що бачите, ось ми на одному рівні з ними думаємо. А Таню, ми з тобою вже скільки працюємо разом у кадрі? Мій перший ефір відбувся 27 січня. Я про це добре пам'ятаю, всі пам'ятають. Адже 27 квітня мій день народження. Так. Ну вже майже 5 місяців. 4, так, 5 місяців. За 5 місяців ми вже повинні знати один одного як облуплені. І теж, знаєш, спинним мозком відчувати. Коли в мене день народження? Думки 25 червня. А, молодець, молодець. Якого року? Чекай, тобі 20 скільки років? На 10 років ти молодша за мене. 21. Ну, буде мені? Так. Ні. 22 буде, ні, зараз 21. Ну так, зараз 22. Так, розвертайся до мене спинним мозком, бо ми зараз будемо говорити саме про нього і про відчуття спинним так, мозком. Що мені дивись, робити? Що я роблю. Зараз я тобі на спину прикріплю ось цей листочок, бо я хочу у тебе на спині трішечки помалювати. Помалювати свою ідеальну відпустку. А воно не відіб'ється так, на моїй суперковці? Я тут аж 3 листочки поставив, так що думаю, що не відіб'ється. А якщо що, я ні в чому не винен. Так. Дай мені, будь ласка, один маркер і розвернися так, щоб тебе бачили наші телеглядачі. Прекрасно. Вибачте. Ви бачите? Я давай розвернусь, коли ми вже будемо це все робити. А ми зараз якраз будемо робити. Дивись, що буде. Я буду малювати у тебе. Ти відчуваєш, як я, до речі, веду у тебе по спині, так? Так. В яку сторону, які лінії малюю. Ось, будь ласка, зараз максимально сконцентруйся, тому що ти маєш на фліпчарті малювати абсолютно те, що я тобі малюю на спині. Так, ставай трішечки збоку біля мене, щоб теж люди бачили. Ну, ось так. Так. Тепер увага, ти готова? А ти, до речі, повинна коментувати все те, що я малюю у тебе на спині. Добре? А я і відтворювати тут? А ти відтворювати на фліпчарті. Хорошо. Так, я тобі зараз намалюю кордони цього листочку, щоб ти відчула ось так дотиком. Бачиш, ось він тут закінчується. Так. А кордони фліпчарту ти, власне, бачиш. Так, ну, це що? Ти свою відпустку малюєш? Ну, можу і твою частково намалювати. Ні, давай твою, все, давай. Гаразд, добре, поїхали. Давай, погнали. Так. Так. Ще раз. Наведи. Навести знову цю лінію, давай. Так. Так. А що ти, що це таке, як ти палатка. Думаєш? Палатка. Що ти любиш відпочивати у горах. Так, давай. А ще раз наведи, бо ти мене збив. Збив, наводжу. А, ще раз? Я не знаю. Якісь. Ну малюй все, що спадає на думку. Так, давай знову. Ага, щось. Так, а як ти думаєш, що це таке над палаткою? Дерева, ялинка, не знаю. Дерева, сосновий ялин. Ліс. Я зрозумів, так. Так, а ось це? Сонечко. Сонечко, добре. Десь воно над лісом, так? Так. Зрозуміло. Так, давай далі. Якісь крапочки. А що це? Це, напевно, кліщі. Якщо ми в лісі, то, напевно, кліщі. Навіщо мені стільки багато кліщів біля палатки, Таня? Я думаю, що це, може, якісь кіточки. Так, добре, заберу трошки твоє волосечко, тому що мені потрібен ось цей простір. Так, ну добре, погнали далі. Так, а це що таке, як ти думаєш? Мангал.
Мангал, так, добре. Крутий мангал. Я готовий і радий, якщо в мене на відпустці, під час відпустки на природі буде мангал. А це що там? Мангал. Ага, я зрозумів. Це ці... Сіточка, на якій смажиться м'ясо. Ми зрозуміли. Так, так, так. Ага. І найважливіша річ зараз, зараз. Так. Струмочок. Так. Там, напевно, ще карасики, які якісь мають плавати, так? Ну, певно. Тому давай малювати карасики. Якісь карасі в тебе здорові. Якісь, щось ти таке намалював. Угу. Домальовуй ще. Де вони? Ну це якась... Що це таке? Це черепаха, акула, не знаю, якесь невідоме створіння. Ну на тобі карасика, на. Ти ж просто я не так відчуваю. Так, так, так. Угу. Все. І останні штрихи, Тані, останні штрихи. Так. Я не розумію. Що... А це що таке на моїй відпустці? Не знаю. Так, це... добре, добре. А тепер увага, увага. Будь зосереджена. Зараз, зараз. Так. Я не зрозуміла, що це. Не зрозуміла? Mm-mm. Ну, добре. Ага, ще декілька штрихів, давай. Якийсь... Ну, останній, добре, останній, все. Ах, добре, прийшов час відкривати карти. Заплющуй очі, відійди від чарту, щоб всі побачили твій малюнок моєї відпустки. А тепер я покажу, що малював я. Можна відкривати? Та-дам! Да, тримай, в руки, бери в руки. Ну, майже схоже, я тобі скажу. Майже! Ось в мене також є, тільки замість пальми в мене палатка. Угу. Тут замість човна в мене мангал. Але все одно, ну, я була близько. Сонечко в мене просто вже сідає, це вже вечір у мене. Бачиш, річечку я вгадала. Так, ну, мене... і радіоактивний карасик. Найголовніше, що у струмочку є радіоактивний карасик. Ти знаєш, що це означає? Це означає, що 5 місяців мало спілкуватися, аби відчувати один одного спинним мозком. Потрібно... Спиною. Спиною. Потрібно довше. Але це у нас буде все в наступному сезоні. Знаєш коли? Тоді, коли ти... Я. Попливеш на побачення до Кіану Рівза, тому що це острів, ага, на якому я буду відпочивати. Ага. І на цьому ж таки острові теж буде Кіану Рівз відпочивати. А ось, власне, ти, переможець цього конкурсу, бачиш, навіть цією валізою, з якою ми наш ефір починали, пливеш зараз на кораблику. Ну, ти прямо хотів, щоб я такі маленькі деталі намалювала тут з мою. Ну, ти ж дівчина дуже чуттєва, мала відчути все абсолютно по міліметрах. Так, я чуттєва. Але, бачите, можливо, це моє бачення відпустки моєї, а це твоє. Знаєш, на... Тобто міняємося? Ти йдеш в гори до радіоактивних карасиків, так, а я з Кіану Рівзом далі відпочиваю на острові. Друзі, багато різних сценаріїв можна вибрати для того, аби відпочити під час відпустки, але потрібно дбати про своє здоров'я, про що ми говоримо кожного ефіру.